привіт! У нас сьогодні розмова буде приурочена темі Дня Конституції. І хоч це не буде профільна розмова про юридичну сферу, площину, але менше з тим це буде дуже і дуже цікаво. Хоча чому це менше з тим, якщо ми говоримо про юриспруденцію, про щось складне. Я вітаю вас, пане Валерію, в нашій студії і дуже тішуся нагоді з вами поговорити. Доброго дня! Коли в мене була думка про те, що я дуже сильно хочу поговорити про День Конституції не просто як щось абстрактне, щось таке, що десь там на підкірці в нас, бачили ми таку книжечку, часто чуємо ці слова, а саме на практиці, як це проявляється на нашому з вами житті, а особливо зараз, коли триває повномасштабне вторгнення і сама війна вже понад 8 років. Що я маю на увазі? От моє ставлення до Дня Конституції, воно, я не скажу, що було сильно відмінним від до того замацаного додаткового вихідного влітку, коли можна піти на шашлики, відпочити, природа. Можливо, не так аж сильно, але десь близько того. Зараз я інакше відчуваю цей день. Як цей день відчуваєте ви? Будь-яке свято – це маніфестація якихось цінностей, правда? Наприклад, коли ми святкуємо 8 березня, то ми можемо маніфестувати якісь цінності. В радянському розумінні це достатньо радянські цінності, які часто бувають сексистськими. Та й, в принципі, і зараз багато людей це відчуває як день, коли треба жінок привітати з тим, що вони красиві, розумні, берегині і так далі. А водночас інші люди, і чоловіки, і жінки, цей день розуміють як день маніфестації цінностей, боротьби за рівність і тих зусиль, які ми, і чоловіки, і жінки, мусимо докласти до того, щоб ця рівність стала не на словах, а на дії. Або візьміть кращий ще приклад, кращий, тому що ми проживаємо його в суперечку між 9 травня і 8 травня. Це можемо повторити, чи ніколи знову, бо це протилежні речі. Якщо ніколи знову, то можемо повторити виключено. Якщо можемо повторити, то ніколи знову виключено. Це разом з тими, хто святкує 9 травня як День перемоги, який можемо повторити, або 8 травня як День пам'яті, скорботи і вшанування, який ніколи знову. І таким чином кожне наше свято є таким, і іноді навіть свята набираються в один день, як, наприклад, Покрова, День українського козацтва, День Збройних сил України. То що таке тоді маніфестує День Конституції? От власне, тут треба сказати, що для переважної більшості наших співгромадян він нічого особливого не маніфестує, хоча, звичайно, комусь буде прикро таке чути. Тому що ми цю Конституцію ще не відчули як якусь специфічну декларацію якихось цінностей. Що знає про Конституцію пересічний громадянин, який її не читав? Тому що це то, що це якісь там засади з нашого життя. От як для середньовічної людини була свята книга, в яку треба було дивитися і де шукати відповіді на запитання. Так, для сучасної людини, можливо, та сама свята книга залишається на столі, але поруч лежить книга, яка називається «Конституція», і там начебто треба шукати відповіді на запитання нашого життя. Але чи шукаємо ми реально там ці відповіді? От тоді, коли ми в будь-яких складних ситуаціях почнемо шукати відповіді в Конституції і будемо знати, що і вони там є, і ми їх знайдемо, і це дасть нам відповідь в наших суперечках з нашими, скажімо так, опонентами, будь-де, в соціальних мережах чи щось таке, тоді, власне, це і буде маніфестацією. Єдине, що на сьогоднішній день чітко об'єднує всіх громадян України стосовно Конституції, це те, що там записан наш європейський, євроатлантичний вибір. І добре, слава Богу, нарешті соціологи відзначають консенсус щодо цих питань практично в усій Україні. Оці регіональні розбіжності, які колись були, вже їх і нема. І неподільність, незалежність теж. І, звичайно, що неподільність, незалежність. Але далі у нас все, що завгодно. Є величезна кількість людей, які насправді про Конституцію уявляють собі якісь міфи, яких теж там нема. Трошечки образливо читати в соціальних мережах поради почитати Конституцію, але насправді я це вважаю хорошим трендом, коли у відповідь на якісь дурнуваті,
можливо, або провокаційні запитання, інші радять почитати Конституцію, бо там насправді є відповіді, коли ми навчимося читати Конституцію як джерело відповіді на запитання нашого життя, тоді нам, власне, і буде що святкувати в цей день. Але тут треба сказати, що для того потрібно і Конституцію привести відповідність до того, щоб вимог нинішнього життя, і самих себе привести відповідність до вимог сьогоднішнього життя. Ані того, ні того, що поки що нема. Так що я би сказав, що свято Конституції – це свято авансу. Дивіться, у нас Конституція з'явилася рано. Ми серед тих країн, які стали незалежними, і ну, більш-менш одразу по тому отримали Конституцію, бо є країни, які живуть без Конституції досі. Це така трохи випереджальна незалежність. Знаєте, коли у нас насправді прапор є, герб є, славень є, Конституція є, уряд є, парламент є, всі ознаки держави є, держави нема. І ми так прожили 90 роки, коли наша держава, по суті, була такою постколонією. А як визначається, чи держава колонія, чи постколонія, чи вона незалежна? Вона визначається не тим, що у нас є власний прапор. Купа колоній мають власний прапор. Навіть Конституції мають. Вона визначається тим, де приймаються рішення, де ухвалюються головні рішення нашого життя. В нашій столиці чи в сусідній столиці? Оце і є, власне, відповідь на запитання, чи ми є незалежні. З цієї точки зору наша незалежність сформована, по суті, Революцією Гідності. Яку роль тут відіграє політична нація? Чи відіграє вона взагалі якусь роль? Безпосередньо. Тому що політична нація, Конституція – це нерозривні речі. Політична нація формується в епоху модерну, в епоху сучасності. Модерн, тобто сучасність, прийшов на наші терени дуже пізно. Ну, він то розпочався формально ще тоді, коли індустріалізація і все таке, але це була однобока модернізація, за яку український народ заплатив страшну ціну Голодомору. Модернізація духовна, ментальна, модернізація конституційна, культурна, вона фактично почалася, щойно ми отримали незалежність. Це був, по суті, наш шанс, це був аванс. Ми тоді її отримали. Ну, як ми тепер розуміємо, ми її отримали значною мірою задарма. Тому що імперія ніколи нікого добровільно не відпускають. Завжди вони питають свою страшну ціну, тому що кожна країна, яка ставала незалежною, вона врешті проходила через війну за незалежність, починаючи з першої такої революції і потім війни за незалежність американської. І далі кожен раз в історії, навіть тоді, коли когось імперія відпускала добровільно задарма, наприклад, Індія, наприклад, Ізраїль, а все одно починалася війна за незалежність, бо сусіди не відпускали. Власне, ця ціна нас наздогнала, ця кривава ціна наздогнала нас тільки зараз, тому що імперія таки не хоче нас відпускати, і нам таки доводиться з цим щось робити. Правда, зараз трошки інша історична ситуація, і це означає, що врешті імперія розвалить сама себе. Вся ця наша війна закінчиться не лише нашою незалежністю і становленням, розквітом, а наша війна закінчиться ще й розвалом імперії, бо вона не переживе цієї війни. Але так чи інакше, ми тільки зараз починаємо розуміти на справжню ціну української незалежності, української державності. Тому що нація була бездержавна протягом століть, і це, звичайно, свій відбиток зробило на нашу психологію, на наші інституції, на нашу поведінку. Як каже економіст Володимир Дубровський, ті самі цінності, які дали українському народу можливість вижити і пройти через ці випробування в минулому, стримують тепер нас у теперішньому. Ну, ми знаємо, які ці цінності. Кум до кума і так далі. Можна продовжувати. Так що політична нація формується зараз на наших очах за нашою участю. І ця політична нація, очевидно, зробить запит на Конституцію кращої якості, аніж та Конституція, яка сформувалася, ну, по суті, автоматично на світанку нашої незалежності. Ну, звичайно, що не під час війни. Звичайно, що війна не дозволяє вносити зміни до Конституції, і це зрозуміло і правильно. Я думаю, що одразу після війни ще не буде зрозуміло. Але врешті нам доведеться Конституцію модифікувати відповідно до того рівня становлення, який набуває українська політична нація. І це досить високий рівень. Багато речей в Конституції недостатньо добре прописані, як для такої, будемо сподіватися, зрілої політичної нації. Хоча, звичайно, можуть бути різні варіанти. Нічого не гарантовано, долі немає, майбутнє не визначено наперед. У нас є розвилка, і вірячи в найкраще, мусимо розуміти, що і найгірші сценарії так само можливі. Дивовижно, що я от з вами говорю, і кожного разу, коли я хочу поставити якесь запитання, ви ніби це відчуваєте і починаєте пояснювати те, що робота. Я хотіла уточнювати. Але я дещо заскочила все-таки себе на думці про те, що, можливо, не вся наша аудиторія зараз розуміє, про що це за поняття політична нація.
ситуації ми зараз говоримо, тому що ну, я в інтелектуальних колах уже давно чую і спостерігаю цю дискусію про це, але для мене ще є важливим чітке розуміння, що оцей понятійний словничок точно зафіксований, що зараз наші глядачі і глядачки чітко розуміють, про що ми говоримо, тому що це дуже важливі речі. Отже, яке саме визначення політичній нації ми можемо дати, і щоб це не змішалося в кашу з громадянським суспільством, про яке теж зараз дуже багато говорять, і щоб це не виявилося таким от нагромадженням просто якихось усталених слів, значення яких ми насправді не розуміємо. Ну, тут вам потрібен був би не я, а так хтось із хороших українських філософів, але я думаю, що у вас є можливість їх запросити. Безумовно. Я би тут вдався до визначення, яке надав Ернест Ренан, який казав, що нація – це щоденний плебісцит. Ну, іншими словами, це щоденний референдум. А український етнос – це те, до чого ви належите або не належите за походженням. Ви не можете обрати це. Ви або народилися українкою, або не народилися українкою. І тут немає вибору. Це те, корені чого йдуть із минулого. Натомість політична нація – це те, що вкорінене не в минулому, а в майбутньому. Це те, до чого людина свідомо себе зараховує. І це є щоденний вибір кожної людини. От нація є щоденний плебісцит. Це означає, що кожен українець і кожна українка, як члени української політичної нації, роблять вибір на користь України кожен день. І ми бачимо, до речі, людей, які роблять інший вибір. Тому що є люди, які зробили інший вибір, вони мають таке право. А є люди, які зробили інший вибір, а тепер роблять вибір на користь України. А є люди, які навпаки. І тут уже не важливо, що було в минулому. Не важливо, ким ти народився, чи ким ти народилася, чи якою мовою тобі мама співала колискову, чи що в тебе було там. І точно вже це не про гени, тому що ми зрозуміємо, що генотипів намішано у нас дуже багато різних, тому що Україна – це ж велике перехрестя. Тут же ж ходили всі зі сходу на захід, з півночі на південь, і так в різних напрямках тисячі років. Територія перед степом, чого тут тільки? Ну, власне, це те, що Сергій Громенко, український історик, називає мультифронтір, тобто перетин кількох великих геополітичних плит. От вам лісостеп український хлюборобський, ось вам степ кочовий, починаючи від печеніків, половців і далі татари і так далі. Ось вам ліс мисливсько-збиральський. І це абсолютно інший менталітет. Ну, от мається на увазі, от той ліс, де сформувалася Московія. Це абсолютно інший менталітет порівняно з українським. Тобто не хліборобський лісостеп, де ти свою працю вкладаєш і ти маєш. А це ліс, це мисливсько-збиральський, рибальський ліс, де тобі праця не важлива, важлива удача. Ти пішов, про що російські казки всі? Що вшов і знайшов? Підстрелив, спіймав щуку, рибку, значить, жарптицю, що-небудь, вовка, що таке, значить, щось тебе здибило, або ти здибав щось. Це про удачу. Знаєте, як кажуть, американець мріє заробити мільйон, росіянин мріє виграти мільйон. От, це інший менталітет, це не про працю. Порівняйте українські казки і російські казки. І додайте до лісостепу нашого українського хліборобського і московського лісу і вільного степу кочового, і додайте ще четвертий вимір – море і греки, і Візантії, які туди припливали, які творили і принесли з нами звідти. Тут такий мультифронтир. Тобто ми на перехресті, тут все намішалося, і в українській політичній нації українець – той, хто обирає бути українцем. Це дуже просто. І щоденно треба обирати бути українцем, і тоді ти належиш до української політичної нації. Це не про минуле, це про майбутнє. Це про те, що минуле треба поважати, знати, вчити і на ньому ґрунтувати свою силу. Але вкорінені ми у майбутньому. Це ми мріємо про майбутню Україну, такою, якою ми хочемо її бачити. І цей щоденний плебісцит, я сьогодні знову голосую про те, щоб от таке майбутнє України мати і будувати, і до нього докладатися, це фактично є політична нація. Звичайно, що основою її є старий український етнос, якому бознах скільки років, ну, дуже багато, ну. Тисячу, так точно. Але не тільки, так. Але це не тільки. Але не це тільки. Різні національності. Тому що ми сьогодні бачимо, і це дуже добре видно у Збройних силах України, які
в яких служать сьогодні люди різних, різного етнічного походження, різних релігій, різних способів думки і життя. Чим вони об'єднані всім? Мрією про Україну. Вільну, незалежну, єдину, соборну, в якій кожному і кожній знайдеться місце. І це є, власне, політична нація. От хай це не визначення наукове, але це про відчуття, тому що нація – це про відчуття. Ще мені подобається, як казав Бенедикт Андерсон, нація – це плем'я, яке читає спільні книжки. Тому що саме спільні історії і роблять нас нацією. Да? В нації хто придумує? Нації придумують поети, не конституціоналісти, не люди, які писали конституцію, а люди, які написали мрію. У нас є такі поети-пророки, які придумали націю. І з цієї точки зору Тарас Григорович так само є батьком української нації, як батьками німецької нації, як Гьоте і Шилер, або, скажімо, як ну, так само і інші нації мають таких батьків, або там Данунцію є батьком сучасної італійської нації. Я би, знаєте, тут ще хотіла дещо уточнити і деталізувати, тому що я вже також відчуваю загрозу з нашої аудиторії, яка може читати це як «що значить придумали українську націю?» То це виходить, що Путін правий, говорячи, що Україну хтось там колись вигадав. Давайте тут ще пояснимо цей момент. Кожну Україну хтось колись вигадав. Тому що коли країни не існували на мапі, то їх хтось колись вигадав. Очевидно, що ми живемо зараз не в Русі 10-го сторіччя. До речі, Московію вигадали. Московія так само існувала, але Російську імперію вигадали українці, починаючи з Фатвана Прокоповича. Пам-пам. З цієї точки зору, про що нація? Нація каже, нація – це ідея про мрію. Це мрія про майбутнє, це мрія про те, як все має бути, це мрія про те, який лад є справедливим для нас і питомим. Це нація завжди про майбутнє, а не про минуле, хоча вона вкорінена в минулому. Звичайно, що український етнос існував тисячу років або більше. А водночас українська нація – це те, що з'явилося, якщо нація – це плем'я, яке читає книжки, то не раніше, ніж починає читати книжки. От всі ті люди, які разом читали Тараса Григоровича, ті люди, що читали разом Франка, Лесю Українку, Котляревського, ці всі люди і складають, власне, політичну націю. Тобто я хочу нагадати цікаву історію, яка мені дуже подобається. Для мене такий дуже важливий момент в історії української нації, який у нас мало знають і про який мало говорять. 1848 рік. Весна народів. Європи прокочується хвиля повстань різних народів, різних таких посталих, новоповсталих політичних націй, які бажають свободи і об'єднання, бо тоді ми знаємо, що Німеччини не було тоді, Італії не було тоді ще, і, звичайно, не було таких нам знайомих держав Центральної Східної Європи, як Польща, Чеська Республіка чи Угорщина. І хвиля прокочується всією Європою, в кожній столиці, майбутній столиці, прокочується хвиля вимог свободи і незалежності, і докочується до Львова, звичайно, до Києва не докочується, бо залізна завіса, вона таки існувала, і не винахід радянських часів, вона ще існувала за царату. І у Львові збирається так звана Головна Руська Рада, так тоді називалася перша українська організація українського народу. Звичайно, інтелігентська, тому що український народ на той момент складався переважної більшості із селян. І невеличкий прошарок. А еліти були дуже сильно полонізовані там на Заході, або русифіковані, москалізовані, краще можу сказати, тут на Сході. Але якась інтелігенція вже була, і вони починають писати, що вони можуть робити. Да нічого не можуть робити, вони пишуть видозву, маніфест. І пишуть вони цей маніфест, починаючи його словами «Ми сини 2,5 мільйонного народу». І отут історичний момент. Вони викреслюють ці слова і вписують замість них «Ми сини 12 мільйонного народу». Вони, власне, придумали Україну, можна сказати. Не? Вони відчули, що оці всі люди, що живуть на величезних теренах, розмовляють різними мовами, бо ми прекрасно розуміємо, що львівська гвара, особливо тогочасна, і полтавська говірка, яка стала основою української літературної мови, це різні абсолютно мови. Різними мовами, належать до різних імперій, сповідують різні релігії, але то все є українці. Так чи інакше, от вам приклад того, як винайдено. Тобто, насправді,
Але з іншого боку, винити можна тільки те, що існує. Як Гьоте і Шилер свого часу питали Німеччина, питали вони, де ця країна? Її немає. Тому що вона є в моєму серці, казали вони, але її немає на карті. Тому що на мапі є, ну, на той момент десь під 400 різних державних утворень, де розмовляють німецькими мовами ще й різними тоді. І от вони придумали Німеччину. Тобто не можна придумати Україну, бо вона завжди існувала, але водночас її треба було придумати, бо інакше вона не могла постати на мапі. От така парадоксальна штука. Щодо нації, то тоді виходить, що російська нація, яка весь час повернута своїм поглядом в середньовіччя або в былі времена, бінго, то її виходить її нема. Її нема. Російської нації нема. І це є причина, насправді, чому це пов'язано значною мірою з причиною і наслідками російсько-української війни. Але вони всі читають, ну, вони дивляться одні й ті самі фільми, що там службовий роман, іронія судьби, на Новий рік. Ну, можна мати імперську ідентичність, яка не є національною. Тут є, в чому засаднича причина російсько-української війни? В тому, що Україна хоче в майбутнє, а Росія хоче в минуле. І не тільки хоче сама туди, а й затягти туди і Україну, і всіх інших. Про це ще Джохар Дудаєв свого часу говорив. Але водночас, чому ж Росія хоче в минуле? Чому Росію не влаштовує майбутнє? Україна хоче в майбутнє. Всі країни, переважна більшість країн світу хоче в майбутнє. Чому Росія хоче в минуле? Тому що є дві речі, два маяки такі, які світять Україні і які нас приваблюють, а їх відштовхують. Перший такий маяк – це Європа. Давайте подивимося на себе. Що ми кажемо про себе? Ми, українці, завжди були європейцями. Наша Русь народилася як частина Європи. Ми як частина Європи, ми європейці, ми захищаємо європейські цінності. Ось у нас європейська інтеграція записана в Конституції. Конституція. А ось у нас, значить, ми захищаємо європейські цінності за зброєю в руках і так далі. Що каже Росія? Ми не Європа, ми ніколи не були Європою, ми не хочемо бути Європою, ми не можемо бути Європою, ми не будемо бути Європою, тому що ми ненавидимо це все. А ось вам перший маячок, а другий маячок – це націоналізм. Тому що що каже Україні український, що каже українцям український націоналізм? Кожна нація має свою країну, і це добре, і це класно, і це заможне, щасливе, справедливе життя. А чому ж Росія не може? А тому що немає російської нації. Є імперія російська, а нації нема. Як тільки Росія приймає концепцію нації, це означає, що немає ніякої Росії. Це означає, що є незалежний Татарстан, незалежний Башкортостан, незалежна Бурятія, незалежна Якутія, незалежна Чеченська республіка, незалежна Інгушська республіка і багато-багато інших утворень, включно з незалежним Сибіром і незалежним Уралом. І, звичайно, незалежною Інгрією, про яку сьогодні вже співає і танцює російська культура, санкт-петербурзька культура по всьому світу, починаючи з Оксюморона і закінчуючи Масяній, яку всі добре знають. А де ж тоді Росія? А її нема. Тоді Московія є така собі от, як маленька державка в межах якого там 15-го сторіччя, чи от десь так. Тобто вони, як тільки приймають концепцію нації, вони припиняють бути імперією, тому що нація – це модерн, а імперія – це середньовіччя. Це остання, чи може передостання імперія на землі. Імперії не вживають в 21 сторіччі. От, власне, вони дійшли до межі свого існування. І рано чи пізно, ну, я вважаю особисто, що ці процеси давно вже невідворотні. Я не буду говорити 2-3 тижні, як прийнято у нас буває іноді в соціальних мережах. Але цей процес невідворотний, він закінчиться тим, що всі ці нації новопосталі будуть. Ми побачимо незалежні держави. Більше того, ми бачимо з ними прекрасні політичні, культурні і торговельні стосунки. А що залишиться Московії? Ну, буде собі така Московія. От, я не знаю, що там буде. Хай вони там собі хочуть зігувати, хай зігують в межах Московської кільцевої автодороги. Ну, хотілося б обмежитися саме цим колом таким. Але я хочу перейти до дуже важливої теми, про яку ви говорили, зокрема, в своїх лекціях, говорячи, що дуже важливо поділяти поняття кризи і взагалі розуміння, що таке криза, і поняття фазовий перехід. Чому я про це говорю? Тому що, ну, очевидно, що всі ці процеси, які зараз відбуваються, зокрема, в світі, пов'язані з війною, яку Росія розв'язала, вони не існують в вакуумі. Це ж все як сполучені посудини. Ми всі існуємо в одному величезному світі, одне на одного впливаємо. Я так розумію, що згідно вашої логіки, зараз якраз відбувається один з тих фазових переходів. Чи я права? Так, але трошки заскладна тема для телебачення, але спробуємо.
Про що йдеться? Я почну з того, про що не дуже люблять говорити, про світову екологічну кризу, вона є. В доповіді римському клубу, яка називається «Come on», і саме під такою англійською назвою навіть вона вийшла українською мовою, «Come on» так і залишилася англійська назва, її можна придбати, почитати. Це спресоване знання про те, що якщо ми будемо продовжувати робити те, що ми робимо, то планеті залишилося 20, 25, 30 років. Але окрім кліматичних змін, воно все пов'язано з тим, тому що і ковід пов'язаний з тим. Якщо хтось дивився фільм «Зараза» Содерберга, він знятий в 2011 році. Пророчий фільм про коронавірус, де прекрасно показано все те, що ми побачили в 2019-2020-2021 роках. Там дуже добре видно, що причина коронавірусу та сама. Кажани і люди зазвичай живуть в різних місцях. Люди в містах, кажани в тропічних лісах. Якщо ми виробимо тропічні ліси, кажани залітають в міста. І маємо, врешті, результат. Контакт, яких не мало контакт, якого не мало бути. І російсько-українська війна долежить до тих самих ознак. Тому що, подивіться, якби нафта не мала такої великої ваги в енергетичному балансі людства, якби не було такої високої ціни на нафту, то тоді би нафтові автократії, такі як Росія, не були б настільки насичені зайвими грошима, а автократія не використовує ці гроші на те, щоб люди жили щасливіше, заможніше, культурніше. А для чого використовує автократія ці гроші? Для того, щоб захопити побільше. Якби нафта не мала такої величезної ваги в енергетичному балансі і не була така дорога, то Росія не напилася би, як, знаєте, як паразит кров'ю, да, напивається, значить, цим нафтовим грошима, і не розпочала би цю війну. Бо тоді Росія була б невеличка собі така заколонка на болотах, чим, в принципі, вона і є. Як тільки ціни на нафту би впали дуже сильно, через наближення людства до нових технологій, через відновлену енергетику, через відповідальне споживання, через нові технології, то тоді би кінець був би нафтовим автократіям. Але на сьогоднішній день такі нафтові автократії, як Росія, прекрасно себе відчувають. Сподіваюся, що це ненадовго, тому що до всього світу вже дійшла нарешті, дійшло розуміння, що не можна давати нафтовим автократіям таким чином насичуватися грошима, бо воно погано закінчується. То це і є отой перехід до іншої фази. Це ми наближаємося до виклику, який пов'язаний з тим, що нам треба щось робити з нашим стилем виробництва, споживання, організації суспільства і так далі, так далі, так далі. Ну, бо інакше просто надовго не вистачить. Інакше будуть війни, голод, епідемії, кліматичні зміни. Всі ті речі, які Юваль Ной Харарі написав, що ніколи більше не будуть в історії людства. Він же ж в книзі «Homo Deus» сказав, що людство назавжди перемогло епідемії, війни і голод. Ні війни, ні епідемії, ні голоду більше не буде. Війни, епідемії вже маємо, а що стосується голоду, то це тільки завдяки зусиллям міжнародного співтовариства. Сотні мільйонів людей в Північній Африці, які, власне, залежать. Я би не сказав, яких ми годуємо, це некоректно казати так. Я би сказав так, чия продовольча безпека залежить від нас, вони би тоді відчули би, що Юваль Харарі був три рази не правий, а не два. Так що от ці всі речі, це все, ці виклики, які можна подолати тільки спільно всім людством, вони, звичайно, їх не можна подолати в режимі, коли кожна нація починає, коли кожна країна починає щось робити сама по собі, ніхто ні з ким не взаємодіє. І, звичайно, що не зважають на інших, тому що коли хтось забруднює, наприклад, повітря і каже, вибачте, я своє повітря забруднюю, я ж не ваше забруднюю, що ви від мене хочете? От, такий підхід не працює. Тут я згадаю, що в 2021 році в рамках першого саміту Кримської платформи я мав честь проводити форсайт дослідження майбутнього Криму 2050 з фантастичною когортою різних експертів з різних сфер. І ми думали про різні сценарії розвитку майбутнього Криму, залежно від того, як буде розвиватися війна, безпекова ситуація в світі, Чорне море і все таке. Економічні тренди, соціальні тренди, наше рішення України стосовно долі кримсько-татарського народу. Поки екологи не встали і не сказали, ви знаєте, що для майбутнього Криму найголовніше країна не Росія, не Україна і не Туреччина, і не Узбекистан, а Китай, тому що якщо Китай буде продовжувати робити те, що він робить, то Крим перетвориться навіть не на острів, а на архіпелаг. От вам
така історія, як все з усім пов'язано. От. Саме тому є, але, до речі, повертаючись до Конституції, одна з речей, які ми мусимо в суспільстві нашому зробити, це провести велику внутрішню роботу по усвідомленню того, яке є майбутнє Криму і що нам з ним робити. Я абсолютно переконаний, це формула, яка була вироблена на цьому якраз форсайті, що Крим може бути українським тільки, коли він буде кримсько-татарським. Ну і кримсько-татарським він буде тільки тоді, коли буде українським. Це правда. Це трошечки парадоксально звучить. Але якщо зануритися в цю тему, то зрозуміло. Але ж у нас величезна кількість міфів і про кримсько-татарський народ, і про його перспективи, і про його бажання і мрії. І сам кримсько-татарський народ так само ще продовжує розмірковувати над тим, на що він готовий заради повернення на рідну землю. Так що тут є багато рішень, які ми всі мусимо ухвалити для себе, для того, щоб Крим був не проблемою Європи, а квітучою оазою Європи. От, для того, щоб ми розуміли, що це є найквітучіший куточок Європи, який не може бути. От. Ну, для того, очевидно, потрібні люди, які готові покласти своє життя для того, щоб це стало. Такі люди багато, є. Багато ресурсів, так. Абсолютно. Бо росіяни ж перетворили Крим на страшну пустку, на джерело не одної, а кількох екологічних катастроф. Це правда. А особливо після підриву Каховської ГЕС і після всього того, що зараз на нас чекає в розвитку, в прогресії. Зокрема, з Чорним морем. Люди, які живуть минулим і мріють тільки про те, щоб повернутися в минуле, вони не мають майбутнього і вони хочуть позбавити майбутнього всіх інших. Москва хоче позбавити майбутнього українців, грузин, я вже не кажу про башкирів і якутів, кримських татарів і так далі, так далі, так далі. Москва хоче позбавити майбутнього всіх, тому що їй треба в минуле. Слава Богу, що ще 2500 років людство зрозуміло, 2500 років тому людство зрозуміло, що війну за минуле не можна виграти. В війні за майбутнє можна перемогти, а в війні за минуле можна тільки програти. Бо майбутнє є, а минулого вже нема. Не можна повернутися двічі в одну ту саму річку. Я чому порушила і торкнулася цієї теми про фазові переходи? Тому що мені здається, що ми, українці, українки, особливо зараз, коли нам так сильно болить, і це об'єктивний стан справ, коли в нас війна, і гинуть люди, і... Ми все це переживаємо, мені би трошечки, і це нормально, я теж не хочу зараз звучати якось з осудом або знецінювати, ну це об'єктивно, коли тобі щось горить, то ти біжиш туди, де палає, а не там, де тліє, правильно? І це стосується, зокрема, екологічних тем. Але мені дуже важливо дати розуміння, що оці сполуки, про які ми зараз говоримо, вони дещо більш глобальні. Тобто від того, чи матиме наша планета і ми, як людство, майбутнє, залежить те, наскільки дорослим, усвідомленим буде і українське суспільство, зокрема, наскільки розвиненою буде наша політична нація. Чи я права в цих своїх роздумах? Це абсолютно так. Але я ще хотів би додати, що чи буде у людства майбутнє, значною мірою залежить від того, чи матимуть силу ті динозаври імперії, які намагаються не дати людству майбутнього, а затягти його в минуле. Російська імперія є якраз добрим прикладом, точніше злим прикладом, але гарним прикладом, значить, того, що як виглядають ті люди, які хочуть у минуле. До речі, вся російська культура, вона про минуле. От зверніть увагу на фантастичну штуку. Вся російська література, вона вся про минуле. Там нічого немає про майбутнє. Навіть наукова фантастика, яка у нас асоціюється з чим? З космічними польотами, з орольотами, з дослідженням галактик. Вся російська фантастика, вона про минуле. Вона вся починається, це десятки творів, які починаються однаково. Називається це російською мовою попаданці. Це ті люди, які хтось потрапляє в машину часу, переноситься кудись у минуле, в часи там, чи Сталіна, чи Івана Грозного, чи якесь інше, чи може навіть раніше, і там вже починає діяти. І знову таки, тобто, яка ж це наукова фантастика? Тобто, суспільство повністю позбавлене майбутнього, повністю занурене в минуле, і намагається це минуле знову відновити,
Не хочеться робити рекламу російській літературі сучасній, але, вибачте, День опричника ще кілька років тому розглядався як гостра російська політична сатира, а сьогодні розглядається як детальний опис одного з можливих реальних сценаріїв розвитку Російської імперії. Я дуже сподіваюся, що ми ще встигнемо дати трошки балансу і прорекламуємо щось, що бажано або важливо навіть і необхідно почитати саме що стосується нашої теми. Але ще один момент, який я так само хотіла би проговорити, він може зараз звучати дуже так косокриво і наївно, але я була подивована, тому що я цю тезу зустрічала кілька разів від розумних людей, так, нехай це не науковці, але принаймні від тих людей, яких я вважаю адекватними. І вони в якийсь момент, це було три випадки, три різні людини, якщо узагальнити, сказали мені щось таке. Так, імперія, всі імперії впадуть, вони мають впасти, але ж ми прямуємо до часу постімперіалізму. Тому що, подивіться на Америку, чи не можемо ми назвати те, що вона робить колоніальною політикою, те, що ми зараз усі маємо взірцем американські виші, літературу багато де американську, здобутки. І так, це що, не колоніальна політика? Це не імперіалізм, але в іншому вимірі. Що ви думаєте про це? Я думаю про це те, що думає про це наука. А наука має дуже чітке визначення імперії. Це державна система, яка постійно спрямована на захоплення нових ресурсів, на захоплення нових територій, на асиміляцію або пригноблення місцевих мешканців, на те, що місцеві завжди будуть людьми другого, третього, четвертого сорту, і на те, щоб викачувати ресурси з цих територій. Якщо у вас багата культура, як, наприклад, було у Франції в ті роки, коли Франція вже давно не була імперією, вона позбулася своїх колоній, але мала, наприклад, багатий кінематограф. І всі дивилися французькі фільми. Або італійські. Італія також вже не мала колонії. Коли ми дивимося французькі чи італійські фільми, чи це імперська політика? Це питання до нас. А чому ми не робимо такі фільми, які дивиться весь світ? Так чи інакше, всі країни хочуть, щоб їхня культура поширювалася, тому що вони таким чином і пропагують свої товари і послуги, що не останнє. Тому що якщо ми любимо французьку культуру, це означає, що ми скоріше купимо французький товар, аніж товар країни, якої ми не знаємо і не любимо культури. Подивіться на корейську культуру, яку радо споживає половина Південно-Східної Азії, якщо не вся, але це точно не імперія. Імперія – це загарбник. Імперія – це той, хто пригноблює і упосліджує. І з цієї точки зору Росія є точно імперією, а будь-яка країна, яка хоче продавати всьому світу свою культуру і свою освіту, це нормальна конкуренція в сфері культури і освіти. І ми також мусимо брати в ній участь, очевидно. Коли ми кажемо, що Південна Корея є імперією, бо вона поширює свою культуру, Америка є імперією, бо вона поширює свою науку, або Велика Британія є імперією, бо вона поширює свою освіту, це ми просто намагаємося розмити поняття імперії, так само, як росіяни роблять все можливе для того, щоб розмити поняття добра і зла, розмити поняття відповідальності, розмити поняття жертви. Вони зараз кажуть, що вони такі самі жертви путінського режиму, як українці і українки. Оце розмивання понять, воно ніколи не буде продуктивним, тому що призводить завжди до того, що жертва і хижак, жертва і злочинець стають на одну дошку, захисник батьківщини і найманий вбивця стають на одну дошку, праведник і грішник стають на одну дошку. Це, звичайно, російське розмиття понять. Росія багато років звинувачує Америку в імперськості, своєї імперськості не визнаючи, але водночас Росія звинувачує українців і українок в нацизмі, свого нацизму не визнаючи і так далі. Це намагання перекласти відповідальність з хворої голови на здорову, і ми ці російські наративи просто мусимо не поширювати. Що таке імперія? Це відомо. Це той, хто захоплює інші території і пригноблює інші народи для того, щоб експлуатувати їхні багатства, а їх самих
або асимілювати, або знищити, або перетворити на людей другого, третього сорту. Я на останок нашої розмови хотіла би поставити вам запитання, яке також претендує на ще окремий випуск і, на, можливо, навіть на курс лекцій, але все одно я не можу не спокуситися і не попросити вас дати визначення або ж якусь візію того, що зараз має робити українське суспільство, які задачі перед ним стоять саме в цій площині формування політичної нації, чи це можливо, коли триває повномасштабна війна і коли ми намагаємося задовільнити свою базову потребу, найпершу, в безпеці, чи взагалі на часі про це говорити, і що ми можемо робити для цього? Дивіться, ми не станемо політичною нацією, якщо не будемо собі ставити за мету заможну, справедливу, щасливу Україну і щасливих українців і українок там. А для того, якщо ми проаналізуємо війни, які прокочувалися планетою, і різні історії, які були з поствоєнними країнами, ми побачимо, що війна – це кров, це смерть, це страждання і руйнація, але це завжди є шанс на якісний стрибок. І цей шанс можна використати, і цей шанс можна змарнувати. А тоді ми побачимо, які ж умови цього якісного стрибка, щоб не змарнувати шанс. І тут є їх 5. І в наших умовах це 5. Перше – це парасольки безпеки. Хтось мусить нам розкрити цю парасольку, бо інакше ми самі не потягнемо національну безпеку, будучи на фронтирі біля того хаосу, який джерела, який поруч з нами. Друге – це верховенство права. Без цього нічого не буває. І це якраз ті дні, коли відбувається судова реформа, а суспільство не дуже про це знає, бо сфокусоване на виживанні, на війні, важливо про це говорити з екрану. Третє – це економічна свобода. Україна до великого вторгнення посідала 130-те місце в світі за рейтингом економічної свободи. Це жахлива історія. З такою економічною свободою не можна сподіватися ні на що. Четверте – це демократія. Це не загальна штука. Не всі країни робили економічний стрибок, маючи демократію. Є країни, які робили великий економічний прорив, не маючи демократії. Але у нас вже своя демократична структура склалася. Здається, ми інакше вже не зможемо. Ми інакше просто не зможемо. У нас вже сформувався цей середній клас, у нас вже сформувалися ті люди, які дали запит на демократію. І нарешті людський капітал, а це і якість, і кількість. Це і скільки людей, а демографічна проблема буде найбільшою проблемою поствоєнної України. Як кажуть соціологи, напівжартома, 3 мільйони виїхало, 6 з них ніколи не повернуться. І це тільки половина жарту в тому. І, звичайно, якість. Що в голові у цих людей? Наскільки вони готові вчитися, опановувати нові знання, нові професії? Чи вони готові поборотися зі своїми власними історичними травмами, викривленим сприйняттям держави, суспільства і людей таким пострадянським, постколоніальною спадщиною і так далі, і так далі. То я би сказав, що у нас є завдання для всіх. Є завдання для політичної еліти, це, власне, зробити модернізацію, то, що називається, провести всі реформи. На щастя, у нас є велика допомога у вигляді наших іноземних партнерів, які не даватимуть нам грошей, якщо ми не робитимемо реформ, а гроші даватимуть тільки в обмін на реформи. Причому тут уже аванси не працюють. Спочатку зробіть домашнє завдання, а потім отримуйте його. Це завдання політичного класу. Є громадянське суспільство, завдання якого зберігати демократію, децентралізацію і всі наші здобутки в цій сфері. Є завдання місцевих громад, у яких головне завдання – збільшувати спроможність самих громад. Зробити так, щоб люди на місцях не тільки знали теоретично, що можна зробити, а й вміли це зробити. В тому числі це стосується відновлення. Тому що гроші то можуть попасти в громаду, що громада, чи здатна громада опанувати ці гроші, використати їх на свою модернізацію. Є завдання бізнесу залучити інвестиції. Для того треба робити інвестиційні проекти, вкладатися в них самим і залучати потім інвестиції партнерів. Але переважна більшість людей каже, вибачте, я не політик, не великий громадський активіст, не журналіст, завдання якого зберігати нашу головну цінність свободу. Люди є об'єктом, не є суб'єктами. Всі люди є суб'єкти. От чим відрізняється Україна? У нас нема маленьких людей. Так от,
я не бізнесмен, кажуть люди, я не, значить, місцевий, значить, якийсь голова, я просто українець чи українка, що робити мені? І отут є дуже проста відповідь, а переважно ж більшість людей, вона ж якраз просто передусім відповідальна є за своє власне життя. Тут є дуже проста відповідь, дивіться, нам всім треба подолати в собі оці всі наслідки історичних травм, пострадянських уявлень, всі ізми, якими напхана наша голова, вибачте, з дитинства, колоніалізм, патерналізм, дірижизм, тобто розуміння того, патерналізм це означає, що хтось про мене попіклується, а не я сам. Дірижизм означає, що держава має бути головною в економіці, а не під... що там ще, значить, які ізми є? Марксизм, комунізм, значить, і так далі, і так далі. Всі ці ізми треба подолати в собі, і це робота кожної конкретної людини над собою. Якщо б це все узагальнити, то я би сказав словами поета «Геть від Москви». Тільки «Геть від Москви» не лише в розумінні подолання колоніалізму, а в подоланні всіх пострадянських ізмів, до речі, якими напхана голова не тільки тих, хто вийшов з Радянського Союзу. Ну, наприклад, я, коли мені закидають за мою біографію, я завжди кажу, що моя біографія почалася з того, що я народився в Радянському Союзі, і з того моменту все пішло не так. Але це, звичайно, жарт. Те покоління, яке виросло в незалежній Україні, має голову напхану тими самими ізмами. Так. Постмосковськими, постколоніальними, пострадянськими. Тому що воно прекрасно передається не генетичним шляхом, не статевим шляхом, воно передається на кухні. А туди час від часу ми всі заходимо. І оце геть від Москви в розумінні, геть від усієї колоніальної, радянської, марксистської, совкової, якщо, вибачте, даруйте за таке слово, спадщини, це те, над чим мусить працювати кожна конкретна людина в Україні. І це те, що кожна конкретна людина в Україні точно може зробити, бо це над собою. Ну, дуже хотілося б, щоб ми всі скористалися цією порадою і якось намотали собі на вус або куди там. На сам кінець хочу дотримати обіцянки і запитати ваших порад щодо того, що би ви радили почитати з цього приводу. Це такий хороший квест, мені здається. Оскільки я викладач, то я запитання це отримую регулярно, я на нього знайшов відповідь. Я знайшов на нього відповідь дуже просту. Я просто завів телеграм-канал, куди я читаю різноманітні книжки, і ті книжки, які я обираю для того, щоб радити їх своїм студентам, а мої студенти це від суперталановитих хлопців і дівчат в Українській академії лідерства до власників компаній в президентських програмах магістра бізнес-адміністрування, яким здалеко вже за 40, а може навіть і під 50 буває, які вже давно-давно заробили свої мільйони. От всім цим людям я обираю книжки і їх запихую в цей телеграм-канал. І якщо ми будемо на Ютубі, то я сподіваюся, що посилання на цей телеграм-канал на Ютубі з'явиться. Добре, як на слух, так, щоб знайти? Так, щоб знайти, це тоді треба... Це називається Packers Book Review. От, або Book Review.ua. І це про книжки, не художні, я художні книжки не оглядаю, а тільки не художні книжки, які я раджу почитати точно кожному українцю, кожній українці. Там їх не дуже багато, їх за кілька років набралося десь 70 з гаком, але там кожна людина зможе собі обрати щось. Це, звичайно, про історію, це про мозок, це про технології, це про економіку, це про політику, це про розуміння, це про світ, в якому ми є. Звичайно, як у будь-якої людини, в мене є свої вподобання, в мене є улюблені автори, яких я кожну книжку раджу, такі як Френсіс Фукуяма, чи Тімоті Снайдер, чи Ніл Фергюсон. Але водночас всі книжки доступні українською мовою, вони видані тут і є в магазинах, тому купуйте, читайте. Читання книжок, очевидно, як книжник мушу сказати, що читання книжок, власне, і допомагає нам краще зрозуміти світ, в якому ми живемо, складний світ. Тому що якщо б мене попросили одним словом сказати головний тренд людської історії, я би сказав, принаймні останніх тисяч років кількох, я би сказав складність. Складність наростає. Складність світу дуже сильно наростає. Наше сучасне суспільство набагато складніше, ніж суспільство часів Тараса Григоровича.
А воно, в свою чергу, набагато складніше, ніж суспільство часів, скажімо, там, десь 15-го сторіччя, а воно, в свою чергу, набагато складніше, ніж давня Русь, а воно набагато складніше, ніж Трипілля, складність тільки наростає. І наше бажання знайти прості відповіді на складні запитання, воно нас заводить у пекло. Нам потрібні складні відповіді на складні запитання, нам не потрібні офіси простих рішень, нам потрібні офіси складних рішень. А це є, ну, трошки складновато. Тут мені хочеться процитувати мою улюблену данську філософиню Ліану Андерсон, яка казала, ми вирішуємо не ті проблеми, які ми маємо, а ті, які ми розуміємо. Якщо нашого розуміння недостатньо, для, це вже я розшифровую, для вирішення тих проблем, для того усвідомлення тих проблем, що ми маємо, ну тоді замість тих проблем, яку треба вирішити, беремо ту, яку розуміємо, і починаємо з нею щось робити, а вона може бути. Знаєте, складне рішення відновлення родючості ґрунтів має дуже-дуже складну систему різноманітних аграрних технологій для дуже тривалого і складного відновлення родючості ґрунтів. Набагато простіше сказати, що це все відьма, треба її знайти і спалити, і тоді все буде гаразд. Ось вам офіс простих рішень. Окей, ну я сподіваюся, що ми зробили все, щоб спонукати нашу аудиторію сьогодні читати, і не тільки ті книжки, які знайдете, знайдуть в вашому телеграм-каналі, але й Конституцію теж, тому що... Це головна книжка, і її немає в телеграм-каналі. Так. Але все, звичайно, починається з цього. Тому що Конституція показує, що ми сьогодні розуміємо про самих себе. От саме тому Конституція не є вічною, тому що ми самі про себе можемо розуміти через кілька десятків років набагато краще, ніж ми розуміли це тоді. Уже сьогодні ми розуміємо, що Конституція потребує багатьох змін, які відображати зміни, які сталися в українській політичній нації сьогодні, її глибше розуміння. Але водночас ми маємо непогану Конституцію, вона працює, і це вже дуже добре. А з цією Конституцією ми перемагаємо в російсько-українській війні. І всі недоліки цієї Конституції коли-небудь у майбутньому ми виправимо, коли будемо думати про майбутню омріяну Україну, але передусім, звичайно, ми мріємо про перемогу. Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую.